тут для равликів створені усі умови для щасливого та безтурботного життя. Власники піклуються про них, як годиться, і зовсім не для того, щоб згодом засмажити та подати комусь на стіл. Ці слимаки тут справжні терапевти. Вони особисто проводять сеанси догляду за шкірою. Улітка ползет і оставляє за собою слід із слізі. Ця сліз вважається дуже полезною для кожи. Вона целебна, від неї заживають рани. Це дуже сильний антисептик. И очень сильно увлажняется лицо именно от этой слизи. Но мне кажется, что больший эффект все-таки от вибрации, которые создает улитка. Натуральний алантоїн – головний регенератор шкіри та антиоксидант, колаген – відомий протеїн, а ще вітаміни, натуральний сонячний фільтр та гліколова кислота. Такі компоненти містяться у слизу равликів. Однак не лише ці речовини позитивно впливають на стан шкіри. Равлики прилипають до поверхні завдяки своїм хвилеподібним рухам, і таким чином відбувається мікромасаж, котрий суттєво підвищує підшкірний кровообіг. Ощущение после улиточного массажа, как будто все лицо стягивает пленочкой, как будто от яйца, как пленочка от яйца. Эффект виден сразу. Зазвичай косметологи рекомендують пройти 10 курсів такої равликотерапії. Вона буде боятися. Ага, видите, она испугалась и спряталась назад в домик. Сейчас должно пройти время, она привыкнет. И опять... Ей будет любопытно, она опять выйдет погулять. Когда они перестают бояться, они вылазят. А есть такой интересный факт, что если или какие-то крема на лице, или девушка курила перед массажем, улитка отказывается работать. Приходити на сеанси треба без косметики і не вживати алкоголь. Равлики цього не люблять. За кілька хвилин равлик звикає до моєї долоні і вже поступово починає виділяти слиз. Якщо чесно, це трошки лоскотно. А ще равлики дуже цікаві істоти, каже пані Інна. Вони ведуть розмірене життя. І ця безтурботність в якійсь мірі передається і людині. За ними дуже цікаво наблюдати. Вони, коли розслаблені, і коли починають гуляти там, по руці, по лицю, абсолютно царственна у них натура. Вони настільки красиво витягують свої шеї, то, глядя на улітку, невольно теж так поправляєш свою осанку. Сеанси проводять лише за допомогою певного виду равликів. Хоч колір деяких і відрізняється, на результат це аж ніяк не впливає. Це хатіна фуліка, це один і той же вид, просто це альбінос, а це блондинка, це брюнетка. Після роботи, розповідає власниця, равликів чекає вечірній душ. В планах побудувати для них міні-басейн. Ґрунт в їх великому гуртожитку також непростий. Ну і, звичайно, задовільняють тут усі їх кулінарні забаганки. Здесь кокосовый грунт. Под кокосовым грунтом у них там стоят сеточки для того, чтобы можно было это все промывать. Кушают они в основном овощи, огурцы – самое любимое блюдо. Огурцы, бананы, яблоки – ну, так не очень. Нужна им яичная скорлупа обязательно для того, чтобы восстанавливать панцирь свой. Равлики зазвичай ведуть вечірній спосіб життя, тож після заходу сонця вони дуже активні. Ще один цікавий факт про цих істот – усі равлики – гермафродити. Процентов 20-30 только яиц у нас превращается в улиток. Улиточек тоже забирают девочки, когда знают, как классно, кто хочет дома использовать их уже себе для массажа. Ну и в качестве просто домашних питомцев. Пока они маленькие, они все мальчики. Потом, когда они подрастают, у них начинают вырабатываться женские гормоны, и они становятся и мальчиками, и девочками одновременно. То есть, спариваясь между собой, каждый из улиток может отложить кладку яиц. Пані Інна ділиться равликами з іншими, однак лише за однієї умови. Новий власник буде за ними доглядати, як годиться.